Всім здорово, ви на каналі Вайгри, я вже задовбався купляти аукси. Тому в сьогоднішньому відосі я покажу, як за допомогою двох ось таких от плат ми зможемо зробити зі звичайної магнітоли Bluetooth магнітолу. У моїй 99-ці встановлена ось така от оригінальна магнітола Kenwood. Вона хоч і старенька, але тим паче вона оригінальна і дуже якісно грає. Тому купувати якесь китайське гамно з Bluetooth, яке буде грати ще гірше, я не хочу. І працювати на AUX кабелі я також не хочу. Тому в сьогоднішньому відосі ми будемо встановлювати плату Bluetooth та плату пониження напруги в ось цю магнітолу. І для початку давайте витягнемо магнітолу. В одному із своїх відосів я вже показував, як доволі таки легко можна витягнути магнітолу, і для цього нам знадобиться дві ось такі от стяжки. Беремо, достаємо ось цю рамку отак от пальцями, клац, відкріпляємо екран, викидаємо, беремо стяжки і засовуємо їх в ось ці щілини. І цими стяжками ми будемо якраз відгинати язичок, який держе нашу магнітолу в цій рамці. Так, і тепер беремо і ось так от витягуємо нашу магнітолу. Обережно, аби не порвати ніякі провода. Так, відключаємо сапчик. Ось так от легко і просто наша магнітола знята. Якщо хтось не зрозумів, то ось тут стоять такі язички, і стяжками ми їх відгинаємо. Ну і тепер ми беремо викрутку і починаємо розкручувати нашу магнітолу. І після того, як ми розкрутили нашу магнітолу, ми бачимо, що в ній встановлений уже Bluetooth модуль. І давайте я зараз розповім, чому він тут стоїть. Справа в тому, що я в цю магнітолу вже встановлював один Bluetooth модуль, але він коректно не працював. Тому що, як виявилося, що на всій платі магнітолі у нас немає 5 вольт. Так, тому що магнітола, як я сказав, доволі таки стара, але вона якісна, тому ми працюємо саме з нею. Коротше кажучи, я знайшов тільки 3,5 вольти, і через те, що ось цьому модулю не хватало напруги, він постійно матюкався, що low battery, щось там Bluetooth, туди-сюди. І було так, що ти їдеш, ні про що не думаєш, грає українська музика, і тут з'являється цей набридливий голос, який каже тобі, що low battery, тобто Bluetooth модуль не хватало напруги, і він думав, що у нас батарея розряджається. Ну, через те, що на магнітолі у нас є тільки 12 вольт або 3 вольти, а цьому модулю потрібно 5 вольт для коректної роботи, нам і знадобиться ось така плата контроля напруги, аби зменшити нашу напругу з 12 вольт на 5. Зараз цей модуль я звідси заберу і покажу, як, що і куди підключати. І перше, що ми повинні зробити, аби під'єднати ось цю плату зниження напруги, це підключити нашу магнітолу, включити зажигання, воно вже включене, на магнітолу пішла напруга, ми включаємо мультиметр в режим вимірювання напруги, мінусовою клемою доторкуємося до маси, а плюсовою клемою ми шукаємо, куди приходить просто 12 вольт при включенні запалювання. І як ми можемо побачити, що саме на ось цьому другому контакті у нас з'являється 12 вольт, саме тоді, коли ми включаємо запалення. Аби під'єднати ось цю плату, мінус ми повинні кинути на магнітолу, а плюс ми повинні кинути ось на цей контакт. Тому починаємо паяти. Слава Україні! Так, ну і після того, як ми маємо два ось такі провідки, які припаяні до плюсу та мінусу магнітоли, до плюсу та мінусу 12 вольт, ми скручуємо жили та просовуємо їх у in плюс та in мінус. Тепер знову ж таки беремо паяльник та все добре припаюємо. Ну а потім беремо ще невеличкий кусочок кабелю і припаємо його до виходу з нашої плати. Ну і після того, як ми все тут припаяли, ми підключаємо мультиметр до виходу нашої плати, включаємо запалювання, у нас загорається індикатор на платі і показує 12 вольт. Тому беремо ось таку маленьку викрутку і ось по мірі того, як я крутю викруткою проти часової стрілки, у нас зменшується напруга. Наша ціль, аби на мультиметрі ми побачили десь приблизно 4,5 вольти. Це якраз таки напруга для нормального функціонування нашого Bluetooth модулю. І ось ми бачимо 4,6 вольта. Це якраз таки нормальна напруга для того, щоб ось цей Bluetooth модуль у нас не згорів і не матюкався своїми фразочками low battery.
Тому зараз беремо і припаюємо вихід з цієї плати вже 5 вольт до плюсу і мінусу на Bluetooth модулю. Так, ну і після того, як ми підключили питалово на наш Bluetooth модуль, нам треба знайти лівий правий канал та масу із нашого AUX. Для цього ми вставляємо AUX ось сюди. Також беремо мультиметр і включаємо його в режим прозвонки. Після чого ми просто торкаємося до кожного контакту і на ось цьому такому шлейфі, так би мовити, ми шукаємо наші виходи. В принципі, мені їх вже шукати не потрібно, тому що я їх вже знайшов ще минулий раз, коли встановлював Bluetooth модуль, тому я зараз просто підпаююсь ось цими трьома виходами до мого Bluetooth модулю. Так, ну і після того, як ми все припаяли, все зробили, ми можемо сісти в тачку, увімкнути запалення. Так, як бачимо, у нас загорівся індикатор спочатку на нашій платі зниження напруги, а потім індикатор на блютузі. Підтикаємо екран нашої магнітоли, ставимо в режим AUX. Так, блютуз зразу у нас під'єднався автоматично. Ну і включаємо музику. Ну і після того, як ми переконалися, що все у нас добряче працює, беремо термоклей і герметизуємо нашу пайку та наші контакти. Щоб там точно у нас нічого не сталося і запобіжники не перегорали. Те, що трохи некрасиво, нічого страшного, адже тут все одно ніхто сюди дивитися ніколи не буде. Так, ну що, ось я все і зібрав на свої місця, все у нас виглядає точно так, як було до встановлення блютузу. Найбільше, чого я не хотів, це аби в мене ось тут десь торчали якісь провода, я не хотів купляти якісь звичайні блютуз-модуля, які вставляються в AUX, також яким треба питалово от USB, от 12 вольт, коротше, всього цього колхозу я не хотів, тому я повністю розібрав магнітолу. До речі, забув розповісти про те, що коли я її розбирав першого разу, аби встановити перший модуль, мені довелося викинути звідти нафіг дисковод. І замість того дисководу, як ви бачили, туди влізло якраз наші дві плати, за допомогою яких ми й будемо підключатися до телефону. Ну а зараз поїхали, десь протестуємо наш блютуз на дальність і взагалі як грає наша магнітола. Так. І давайте зараз розповім про основну відмінність між звучанням магнітоли з AUX та з блютузом, який я також підключив до AUX. Можна, звісно, подумати, що все буде точно так само, але ні, це не так, тому що блютуз модуль, скоріш за все, має більшу потужність, ніж AUX. І зараз магнітола грає набагато крутіше та гучніше. І якщо я раніше слухав музику максимум десь там на 30-31, коли їхав, і зараз я магнітолу буду викручувати ще менше, тому що якщо я раніше десь її викручував на 30, там на 31, хоча на максимум це 35, то зараз я буду викручувати її десь на 25-27, тому що Bluetooth модуль дає більшу потужність, як я вже сказав, і якщо викручувати на максимум, то динаміка і сапчику дуже і дуже швидко прийде капець. Ну і давайте зараз покажу, наскільки швидко у нас коннектиться магнітола. Як ми бачимо, магнітола включена, нажимаємо Bluetooth на телефоні. Bluetooth connected. Проходить буквально 3 секунди і Bluetooth сам підключається. Ну і давайте виберемо якусь пісню і зараз протестуємо дальність Bluetooth, на якої він ловить.
Як ми бачимо, телефон у мене в руках, і давайте будемо відходити до тих пір, поки сигнал не пропаде. Блін, закрилося. Ну, я думаю, ви все чуєте. Так, і десь на такій відстані за 15-20 метрів сигнал вже починає пропадати. В принципі, для повсякденного використання, я думаю, 15 метрів з головою вистачить, тому що, ну, буває таке, що ти десь хочеш відійти з телефоном, і щоб при цьому музика там десь тихенько грала. Ну ось і все, ось таку Bluetooth-магнітолу я зробив своїми руками. Якщо вам буде цікаво, якщо ви захочете повторити все це зі своєю магнітолою, то ссылки на всі компоненти, які я використовував у цьому відосі, будуть в описі під цим відео. Якщо вам сподобався цей відос, то ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою інсту. Всім пока!